Кого, власне, мобілізують? Ну, взагалі, згідно закону про військовий обов'язок і військову службу, мобілізації у нас підлягають громадяни від 18 до 60 років. Тому є певний порядок призову по мобілізації. Тому я буду вам трошки розповідати з цього приводу, тому що дійсно дуже багато запитань і побоювань того, що людина, яка не має ніякого досвіду, не має відмінної військово-облікової спеціальності, ці громадяни, військовозобов'язані, мають занепокоєння, що під час мобілізації їх сьогодні він прийшов до територіального центру колишнього військового комісаріату, і завтра він вже буде сидіти в окопі з автоматом. То розпочнемо, що ми маємо на сьогодні так звані три категорії. Це не визначено, але для більш, щоб наші глядачі розуміли, я буду пояснювати. Перше, це ті військовозобов'язані, які проходили службу після 2014 року і мають певний бойовий досвід. Тобто така категорія військовозобов'язаних дійсно після призову по мобілізації може бути одразу направлена до бойових частин, які саме і ведуть на сьогодні бойові дії. Наступна категорія – це ті громадяни військовозобов'язані, які проходили або строкову військову службу, або військову службу за контрактом, але до 2014 року вони не є ні учасниками бойових дій, не мають досвіду участі в бойових діях. Така категорія громадян також може бути направлена до військових частин, але це військові частини або забезпечення, або підтримки. Тобто безпосередня участь у зіткненні з противником вони не приймають. Тобто такі побоювання, що одразу, не маючи досвіду, сразу в бій, їх немає. І третя категорія, яка взагалі ніколи не проходила військову службу, ця категорія у будь-якому випадку направляється до навчальних центрів. Там вони проходять певний курс підготовки, і тільки після цього вони направляються до військових частин.